Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому часто не можемо заснути, а вранці встати з ліжка. Кожен різкий звук здається ракетою, а тіло постійно в напрузі. Вочевидь, нашому ментальному здоров'ю потрібні увага і турбота. На сайті програми «Ти як?» зібрані поради і контакти, як допомогти собі та близьким. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.